Околиця села Сергіївка. Пустинна територія між місцевим кладовищем та полями. І саме тут свій останній прихисток знайшли більше 2000 військовополонених, закатованих фашистами у роки Другої світової війни. Кожен похований тут – безіменний солдат. Імена та прізвища жодного так і не були з'ясовані. У роки війни, 42-43 рік, у нашому селі Сергіївка був розташований концтабір, де були військовополонені. Їх зганяли в кар'єрі, вони добували каміння і потім будували дорогу на Дніпро, на Дніпропетровськ. От. Але знущання, слабе таке харчування, били їх, знущалися. Люди не всі витримували і помирали. Їх поховали саме тут. От. І в 57-му році був постановлений такий пам'ятничок – братська могила радянських військовополонених. Усі ці роки односельчани самостійно доглядали за братською могилою. Особливо учні та педагоги місцевої школи. Колишній вчитель хімії та біології Ольга Ткаченко згадує, для мешканців села це завжди було священне місце. Пам'ять про минувші роки, про війну – це в серці кожної людини. От і діти, я з дітьми часто сюди приходила, ми прибирали тут. Тут були великі ще такі братські могили, просто ще довгі такі, де сказали, що тут ховали цих людей не в одному цьому місці, а потім вже зібрали. Але час поступово робив своє. Обеліск почав руйнуватися, на плитах з'явилися тріщини. Отож було прийнято рішення провести комплексне облаштування місця масового поховання, обновивши його. Ми звернулися до фонду Бориса Колесникова з проханням таким допомогти нам відремонтувати. Він відгукнувся, тут помінений і обеліск новий поставлений, поставлені ці плити новенькі, зроблені вже більш в сучасному вигляді, і благоустрій цієї території. От плиточка виложена, доріжка оципана. Роботи тут тривали увесь квітень. Більшу частину з них виконала підрядна організація. Їх загальна вартість – близько 300 тисяч гривень. Зараз уже наводять останні штрихи. Працівники сільради з благоустрою розплановують територію, змітають та ополюють траву. Місце, де розміщений обеліск, не охоплює повністю братської могили. Але тепер тут є вимощена тротуарною плиткою територія, на якій буде більш зручно проводити поминальні заходи. На одній з нових плит – символічні слова – «Воїн Великої війни», чиє ім'я відоме Богу. Поряд розміщені дві лавки. Урочисто відкрити облагороджену братську могилу планують вже через 3 дні, на День перемоги.